Маленький радіокерований літак спричинив переполох на мітингу партії Ангели Меркель у Дрездені. Канцлер стояла на сцені разом з колегами, коли над нею з'явився невідомий апарат. Виступи політиків припинили, поки поліція з'ясовувала ситуацію. І з'ясувала. Літак запустив 23-річний член піратської партії Німеччини. На знак протесту проти намірів керівництва країни замовити у Сполучених Штатів партію безпілотників. Хоча цього плану не було реалізовано, юний політик хотів підкреслити недалекоглядність партії влади. Поліція хлопця затримала та згодом відпустила, бо в його вчинку не знайшла складу злочину.